Ліжіть. Хорошо. Сидіть. Хорошо. Стоїть. Німецька вівчарка Джессі по команді виконує всі накази і слухняно подає лапу своєму наставникові. На службі у Дніпровському кінологічному центрі вона вже п'ятий рік. За цей час Джессі встигла здобути славу надійного захисника правопорядку. Успіх союзу кінолог-собака у повному взаєморозумінні, говорять поліціянти. З Джессі ми вже 5 років працюємо. Значить, она специализируется по розыскной деятельности, ну, выезжает в частности это кражи, грабежи, убийства. Когда ты подходишь к работе с ней, надо, то есть, чтобы настроение всегда было, чтобы, ну, она чувствовала тоже. Тогда она даёт свою, как бы, и результат хороший появляется. Чотирилапі друзі людини служать поліції багато років. Зараз у Дніпровському кінологічному центрі 35 службових собак. У вольєрах лабрадори, кокер-спанієлі, різеншнауцери, бельгійські і німецькі вівчарки. Правоохоронці кажуть, більш універсального напарника, аніж собака, немає. Лабрадор на прізвисько Кая миттєво розшукає зброю і наркотичні речовини у машині. А бельгійська вівчарка Біс спеціалізується на затриманні злочинців. Минулого року службові собаки допомогли розкрити у Дніпрі 900 злочинів. У нас різні такі направлення є, як розисна служба, ну, якби діяльність собаки. Собаки є спеціалізація з пошуку взрывчатых веществ, пошуку наркотических веществ. Также у нас присутствуют на питомнике собаки с поиска трупного запаха. Ну, то есть они все вот так вот эти ветви различаются. Ну, и за каждым кинологом собака закреплена. Аби навчити собаку потрібно в середньому десь півроку. Службовий пес має володіти багатьма навичками. Швидко долати смугу перешкод, не лякатися пострілів, вміти захистити свого господаря і затримати злочинця. В Дніпровському центрі 20 кінологів. Їх день розписаний погодинно. Прогулянка з вихованцем, годування, вичісування і, звісно, спеціальні тренування. Ми приходимо, все починається, ну, понятно, кінолог переодівається, все йде, вигул собаки, тобто минут 20. Потім потихоньку вже, допустимо, к определеному елементу приступаємо. Ну, якщо це взяти слідова робота, значить, ну, просимо помічника, щоб він протоптав слід, робимо закладки, ну, витримується час, тобто запахом, і так же само, як на ручной кладі, на машинах, в помещении, то есть отрабатывается. Ну и где-то вот так вот каждый день усложнения даем, то есть, ну и результат получает. Виїжджати на тривожні сигнали доводиться майже щодня. Без кінологів і службових собак не обходиться жодна надзвичайна подія. Поліцейські говорять, з чотирилапами не страшно йти в будь-яку пригоду. Пес завжди прикриє спину і ніколи не зрадить, як і годиться справжньому бойовому другу. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».